и много детей могут попасть, так как, конечно, вот сразу посмотрим, у сеньорок будет в основном основные страны представлены. Это Россия, Украина, Белоруссия. Итак, в переважно страны Белоруссии, СРСР, там также будут из Азербайджана девчата, из Казахстана. Но по чем бачим выступ Александра Наркевича из Беларуси. До речі, є тут з іншого боку так і певний мінус. Можливо, в деяких дисциплінах ми могли б побачити ще й Світлану Прокопову, з України. Все ж таки, в двох дисциплінах вона входила до вісімки найсильніших, але саме через скорочення національної квоти друга українська дівчинка не потрапила до сьогоднішніх, до програми сьогоднішніх змагань. Так, дуже жалко, звісно, що могли тільки зрителі і судді, ну, увидеть это только в пятницу. Трансляцию мы, конечно, уже не увидим. Чуть-чуть загубила скакалку, да? Да, чуть-чуть. У нее работа была без рук, на ноге, и она немножко сделала грязную ловлю. Скакалка не зовсім не слухається. Ну, перший вид, скакалка, дівчатки всі виходять, тим більше фінал, це дуже відповідально теж для них, вони всі виходять, і, як завжди, найголовніше почати, а починати завжди не дуже. Жеребом має вийти на кіл Імана Різадінова. Ось є Сашині оцінки 24 625 тисячних.